Раз, раз, раз. Ребята, все присаживайтесь, пожалуйста, кто стоит. Ну, сейчас будет доклад. Одна минута осталась. Кто не успеет, до того выгоним. Раз, раз. Да, да. Ну, так, раз. Да? Всім привіт. Мене звати Зарічков Олександр. Я студент третього курсу КПІ та junior researcher компанії Ring Ukraine. І сьогодні я разом з Женєю, дата-сайентістом в Yoscan, розповім вам про те, як ми брали участь в Toxic Comment Classification Challenge. Власне, перед тим, як розпочати, я хочу подякувати Ukrainian Data Science Клаб-курс, власне, і подякувати всім доповідачам. Якби не ви, все за все, я перед вами тут не стояв. Окей, погнали. Власне, про саме змагання. З моєю задачею в нас нам було дано багато коментів, невідомо звідки, і нам необхідно було їх детектити там всякі різні штуки, там токсик, там певні угрози. І, власне, якщо просто, то нам необхідно було на коментарях побудувати мультилейбл класифікатор. Метрикою якості в нас виступала рок-аук. Середня рок-аук по 6 класах. Власне, якщо ми подивимося на розподіл даних на трені, то ми побачимо, що в нас класи досить сильно не збалансовані, досить багато нулів і мало одиниць. Якщо ми побудуємо, власне, кореляцію всіх цих класів, то ми побачимо, що 5 класів досить сильно скорельовані, і один клас да, от. Thread, він якось сам по собі, і, власне, ось така кореляція досить сильно нам допомагала при вирішенні задачі. Ну, перш за все, ми почали з логістичної регресії. Це база була для цього челенджа. Власне, що ми зробили? Ми взяли, почистили текст, зробили корекцію неправильно написаних слів. Це все за допомогою TF-IDF, построїли TF-IDF на словах, використовували 1 і 2 n-грами. Построїли TF-IDF на символах, і для кожного TF-IDF ми обмежили по 300 тисяч фіч. Построїли 5-fold validation і, власне, побудували логістичну регресію і скоректували ймовірності по класах за допомогою наївного байесовського класифікатора. Власне, все це досить добре зайшло. То, що не досить добре зайшло, це видалення стоп-слів. Власне, коли ми їх видаляли стоп-слова або з англійської мови, або ті, які є в NLTK для Вікіпедії, це все погіршувало скор як і на локальній валідації, так і на паблік-лідерборді. І також в нас не зайшла ліматизація слів. Ну,
І, власне, саме найкраща наша модель показувала 0,98,7 на локальній кросвалідації і 0,98,23 на паблік лідерборді. Далі почалися всякі цікаві штуки. Ми почали будувати рекурентні нейронні мережі. Власне, досить багато паблік-кернелів є, які використовують GRU і LSEM. Я почав з них. Власне, у нас архітектура така, що у нас є ембендінги, у нас є BitDirect RNN, і далі йде на основі цього всього йде prediction. І, власне, досить багато кернелів використовують або один BitDirect, там GRU або LSEM, або два, як тут. І потім вони, ці всі фічі, які вивчені рекуренткою, вони зазвичай конкатили, ну, брали Global Max Pooling або Global Average Pooling, і це все кромили на день слоя. Власне, я не став так робити, я взяв, це все агрегував за допомогою attention, і, власне, то, що агреговане attention, я подавав на денслої, і це дало значний приріст на локальній кросвалідації і на паблік лідерборді. Потім я замітив те, що така архітектура досить сильно перенавчається. Я додав дропаут між денсами і дропаут між BitDirect GRU. Обоє вони мають дроп-рейт 0,4. Це дало незначне, але покращення на кросвалідації. І, власне, остання ідея, яка досить добре зайшла, я додав Gaussian Noise на ембедінги, і це працювало як регуляризація і такий певний різновид аугментації. І, власне, ось така в нас архітектура вийшла фінальна. Хочу замітити те, що ми активно використовували не звичайні GRU і LSEM, а CUDA-NN GRU і LSEM, які навчаються на графічних процесорах десь 4 рази швидше звичайних. І ми отримали приблизно 0,98,9 на локальній кросвалідації і 0,98,65 на паблік лідерборді. Власне, то, що хорошо зайшло, це те, що ми почистили текст і зробили корекцію слів, власне, так само, як і на логістичній регресії. Ми використали звичайний керсовський токенайзер, вибрали лише 30 тисяч слів, які найчастіше зустрічаються. Ми обмежили довжину речення в 200 токенів. І ембеддінги ми використовували звичайні притренені на Fast6 і Glow. Робили 5-fold validation. І ми брали, усереднювали якраз предікшені моделі на всіх цих 5 фолтах. Ну, те, що в нас відносно в кінці вже почало заходити, ми почали робити маскінг. Тобто, якщо в нас речення має не 200 токенів, а менше, то ми зануляли предікшени на рекурент, на входах рекурентної сіті, і це нам давало певний приріст. Власне, що не дуже зайшло, ми пробували видаляти стоп-слова, власне, так само, як і в лог-регресії, це нам зменшило скор. Ми пробували псевдолейбелінг. Власне, в нас псевдолейбелінг не дав значного приросту, і ми не хотіли ризикувати перевчитися під паблік лідерборду, і ми в фінальному нашому рішенні не використовували псевдолейбелінг, але ті, хто на перших місцях, вони його активно використовували. То, що в нас не зайшло, але, в принципі, у всіх інших заходило, ми пробували перекладати коментарі, які були не на англійській мові, на англійську мову, і, в принципі, це давало незначний приріст на локальній кросвалідації, і ми вирішили чомусь не сабмітити такі моделі на Kaggle, і ми відмовилися від цієї ідеї.
Ми пробували навчати окремо для кожного з класів модель, але оскільки в нас класи були досить сильно скорельованими, це погіршувало фінальний скор, тому ми також відмовились від цієї ідеї. Ми пробували тренувати власні ембеддінги за допомогою фасттексту на даних, власне, компетішена. Це нам також не дало значного приросту, і працювало це гірше навіть, ніж звичайні придобучені ембеддінги. Ми пробували замінити cross-entropy loss на focal loss, який пушить сильніше ті класи, на яких ми сильніше, власне, помиляємось. Це також у нас не зайшло. І, власне, ми пробували класифікувати по останньому сентенсу ті, хто на перших місцях, вони замітили таку штуку, що досить багато, власне, вирішують останні речення, тому вони предіктили як і початок коментарів, так і кінець коментарів, і його агрегували. Ми спробували, в нас не вийшло. І, власне, як я казав, 0.98.65 на паблік лідерборді. Так. Розкажу про альтернативні варіанти, які хто ще використовував в цьому змаганні. Насправді архітектура сама була доволі стандартна для всіх. Це така ж сама, як і у нас. Два рівні, рекурентні рівні. В основному всі взяли ГРУ. І в основному всі намагалися просто міняти різні ембеддінги, тобто використовувати фасттекст, глов. В цьому змаганні краще працював фасттекст, але я це більше пов'язую з тим, на яких даних був тренований цей фасттекст. Там просто на офіційному сайті фасттексту є викладені треновані моделі, які дуже там по даним подібні до цих коментарів, і там є таких багато сленгових слів, тому воно гарно працювало. Зазвичай, що ще робили, це просто конкатували багато ембеддінгів, тобто брали там фасттекст, наприклад, тот же самий глов, і замість 300-вимірного вектору давали на вхід, там, наприклад, там 600 або навіть 900, ну, тобто багато-багато ембеддінгів. І зазвичай тут всі юзають special dropout. У нас краще виходив юзати тут Gaussian noise як регуляризацію перед рекурентними рівнями. Команда, яка на третьому місці, сказала, що у них краще працювала така трошки дивна архітектура. Вони перший рівень робили LSTM, а другий ГРУ. Хоча всі, в принципі, в цьому змаганні казали, що LSTM працює гірше, бо воно більше перенавчається. Ну, по самій архітектурі LSTM-ки. І не вистачало, там було 150 тисяч даних, щоб на цих даних гарно навчатися. Були цікаві паблік-кернели, коли після рекурентних рівнів ще додавали один рівень конволюції. І насправді, якщо не помиляюсь, от фінальні паблік-кернели, які там зараз є, найкращий скор в сингл-моделі, це саме два рекурентні рівні, після якої стоїть оцей рівень конволюції ще. Ну і тут затеншеном на цьому рівні можна використовувати просто Global Average Pooling або Global Max Pooling, або ж конкатенувати, тобто використовувати і Average, і Max, і, наприклад, той самий Attention, і все це сконкатенувати і потім давати в Dense Layer. Ну, у нас от краще за всього заходив просто Attention, там без всяких інших ускладнень. Ну і багато хто ще теж писав, що там оці докручувати багато Dense Layer, тут модель буде дуже сильно перенавчатись і просто використовувати після attention одразу цей фінальний dense слой на 6 наших таргет виходів. Так, да. Ще одна альтернатива, власне, для вирішення цієї задачі є використання так званих text-CNN-ів. Це коли ми не використовуємо рекурентні нейронні мережі, а ми використовуємо звичайні conv1d. Використовуємо не звичайні спарс, а ми додаємо deletion rate в такій конволюції. Тобто ми вставляємо там... Хто знає, що таке deletion rate в конволюшенах? Да, ну, власне, чим відрізняється від звичайної, в нас є звичайна, і тут ідуть елементи всі спарс, а в deletion
ми, власне, збільшуємо область, яку ми захватуємо, і ми пропускаємо певні елементи в такій конволюції. І тим самим ми збільшуємо, власне, об'єм даних, на які дивляться конволюція. Власне, архітектура досить схожа до того, що використовується в рекурентках. Просто ми замінили рекурентки на conv1d, і між ними додатково вставили max pooling 1d layer. І це працювало досить погано. На локальній крос-валідації вона показувала 0,98. Це набагато гірше, ніж логістична регресія, звичайно. Але по невідомим причинам вона себе досить непогано проявляла на паблік-лідерборді. На паблік-лідерборді 0,98,2. І при ансамблюванні, власне, така модель нам давала досить непоганий буст. Ще ми замітили, що в даних було дуже багато помилок, тобто орфографічних помилок, граматичних помилок, бо це були там живі коментарі, і люди там деколи навіть навмисно роблять ці помилки. І саме от успіх лінійної моделі пояснюється тим, що її от char-складова гарно працювала завдяки тому, що вона могла аналізувати ці помилки. Тому ми вирішили спробувати ще зробити одну модель на чарах, щоб саме знайти ці слова, які з помилками, і які, наприклад, наша там GRU модель чи TextNN модель, яка на словах, де ці слова ми не знали, і для них не було б ембеддінгів. Тому от ми натренували от таку архітектуру. Тут основна ідея, що ми у нас тут ембеддінги — це просто ембеддінг до чара, тобто до якоїсь літери, і потім ми тренуємо декілька конволюцій. Їхня ідея — це просто як n-грами, тобто з kernel size 2, 3, 4, 5, це буде як b-грами, 3-грами, ну, відповідно, 4 і 5. Тобто це от як деяке покращення чар лінійної моделі на чарах. Да? Тобто така ж ідея відповідно енграмами. Просто після енграм ми ще теж запускали цей рекурентний рівень, щоб модель якби трошки прочитувала, що є в цьому коментарі. Ну і далі, як і в нашій найкращій моделі, додали attention і два dense рівні. Ми таку модель не встигли там засубмітити на лідерборд, а в принципі на кросвалідації вона себе показувала ось на рівні лінійної, і також для фінального бустингу нормально додавала. Ну і от, якщо вже казати про фінальну модель, що ми тут накрутили, у нас було по факту 6 різних моделей. Це окремо GRU, окремо ми натренували LSTM. Та сама архітектура, просто один раз використали GRU, рекурентний рівень, іншого разу LSTM. І при, знову ж таки, коли ми це змішували, воно покращувало оцей текст CNN і char-CNN, про які ми тільки що розповідали. Плюс у нас ще була лінійна модель, і окремо я ще дотренував fast-text модель, тобто це класифікація, яка є fast-тексту. Вона також трошки докидувала, вона працювала тільки на словах, але ну, там, в деяких випадках для деяких класів вона покращувала результат. Ну і далі ми пробували там різні стекінги, пробували все одразу змішати в LightGBM, це працювало погано, і ну, всі писали, що це працювало погано. Набагато краще тут працював звичайний блендінг, це просто усереднення предікшнів різних моделей. Однак ми знайшли, що в цих даних було дуже допомагали такі структурні фічі, наприклад, скільки літер написані там uppercase, lowercase і багато іншого. І ми хотіли теж використати цю інформацію, тому у фінальному рішенні ми просто брали і через LightGBM там прокачували кожну з цих моделей, тобто для prediction в GRU там додавали ще оці структурні фічі, і ну, це разом заганяли в LightGBM, і LightGBM, тобто це така прокачена модель, показувала кращі результати, і от потім всі там шість прокачених моделей ми зблендили разом. Ну, як вже я казав, типу стекінг працював не дуже, тобто краще працював тут бленд. Ну і от фінальний наш там воно давало 98-76 на лідерборді. Ось,
Да, про перше місце, що вони зробили. Вони використовували також багато різних ембедінгів, і ну, там, вони писали, що це їм давало дуже великий буст. Насправді, таку саму ідею використовували і ми. Ми тренували ці всі моделі на різних ембедінгах, і, наприклад, ГРУ, у нас була не одна ГРУ, а ми там ще, була одна окрема ГРУ там, на фасттексті, окрема ГРУ на глов-векторах, і ми їх теж там просто змішали. І в них от був 98-77, у нас було 98-76, тобто майже там, ну, тобто на одничку відрізнялися ці скори. Можливо, ми там трошечки накрутили, хоча, в принципі, це якраз і було наше рішення. Потім тут вже почались якісь покращення, яких у нас не було. Вони використовували аргументацію через translation. Така дуже цікава ідея, коли ми беремо текст на англійський, перекладаємо через перекладач, наприклад, на німецьку, і потім з німецької назад на англійську. І у нас цей текст буде вже трошки іншим, і ми використовуємо це як аргументацію. Я, коли я думав про цю аргументацію, мені це здавалось трошки така дуже опасна ідея. І багато хто писав, що у них це не спрацювало, але ось у переможців вони це зробили правильно, вони зробили усереднення, тобто вони робили аргументацію, і потім при трейні усереднювали, і при тесті вони усереднювали всі ці предикшени по аргументованим даним. І це їм давало такий доволі значний буст. Вони такі використовували псевдолейблінг, який в нас не завівся. У них він дуже гарно завівся, вони сказали, що він там прям 5 пунктів додав. Ну, не знаю, як так вийшло, у нас чомусь такого росту не було, на жаль. Ну і вони в кінці зробили також стейкінг з LedgeBMO, де вони ще через байзовську оптимізацію параметрів гарно підібрали параметри, і фінальні, ну, фінальна модель у них було дві моделі. Одна з блендингом так само, як у нас, і окремо через LightGBM вони зробили одну модель на стейкінгу, і потім ще їх разом дві змішали. І оце було їхнє фінальне рішення. На Private там не було 98-90, там було трошки вони впали, тобто вони там трошки перенавчались, але перемогли. Ну, це і все. Ви говорили, що справляли слова каким-то образом. Каким образом? Да. Насчет исправления слов, это давало довольно большой буст вот тут в этом препроцессинге и для линейных моделей, и для нейронок. Мы пробовали разные там техники и использовать какой-то уже готовый спеллчекер, типа, и, ну, короче, про спеллчекер не сработало, потому что нам были больше всего важны вот эти плохие слова. И получалось, что спеллчекер там плохие слова как-то очень плохо исправляет. Ну, там, из моего, там любимый мой пример, то есть он исправлял там «нигер» на «Ниагара». Вот. И я очень расстроился, когда это увидел, и подумал, не, все, я больше не использовал никогда спеллчекер. Вот, поэтому в итоге я просто часть словарей плохих слов там, ну, то есть тоже можно было использовать дополнительные данные, просто про них надо было, опять же, в этом треде писать. И я просмотрел тред, посмотрел, кто какие использовал дополнительные словари плохих слов, взял все эти словари, сконкатенировал, и на основе этих словарей тоже вот сделал как бы наш словарик плохих слов. На основе этого словарика и были эти исправления. То есть, по сути, я только исправлял плохие слова. Ну, потому что они были больше всего важны. У меня такой вопрос. А вы пробовали вместо рокаук, лоса, брать логлосс или хотя бы логлосс использовать там для стоппинга, или, ну, потому что при рокауке могло переобучиться, например, если стоппинг рокаук и побачим, оно по идее там не очень. Мы вообще проверяли эту идею использовать другой лосс для стакинга при обучении вообще модели. При обучении, власне, якщо ми навчаємо нейросеті, ми не можемо навчатись на рокауке, то що це не гладка. А власне, при стекінгу ні, ми не пробували. Власне, по тій причині, того, що в нас фінальна метрика рокаук, і нам необхідно було її оптимізувати. І краще, ніж оптимізуючи рокаук на трейні, ми цього не зробимо. А мені ще вопрос, от якраз по цьому слайду, тут у вас стоїть бачнорм плюс ЄЛУ, і мені от інтересно, чому іменно ЄЛУ і плюс бачнорм, тому що, скільки я знаю, ну, бачнорм обычно используют с релу, ну, такими функціями, які там, де 0,
А ЕЛУ, оно вот чуть по-другому работает. Да, правда, но там насправді спочатку не було ні бач-норми, і активація там була звичайна релюшка, і я гранулярно пробував додавати, я додавав бач-норму плюс релю, воно стало працювати краще. Я замінив релю на елю, і воно також стало працювати краще. Тому ми в фіналі поїхали на бач-норм плюс елю. А якщо селу? А якщо ще там якісь всякі модні? Можна спробувати селю, але на практиці, власне, селю плюс бач-норма, вона дуже погано заходить. То, що селю, вона сама по собі пробує нормалізувати дані. Ну, елю, вона, насправді, там нема таких сильних нормалізацій. Насправді, ідея була в тому, щоб не відрізати оце, як релю, не відрізати оці дані, коли в нас x менше нуля. От. Саме найкраще це робить там або лікер елю, або там елю. Спасибо большое за доклад. Еще такой вопрос. А какое у вас было финальное место на private и какой фреймворк вы использовали или какие мощности вы использовали при обучении? У нас, якщо чесно, я не пам'ятаю, яке в нас було на пабліки. На private в нас 63 місце і скоро на private 0,98,70. И мы, по-моему, на правете даже поднялись. Нет, мне кажется, немножко опустились там на пару. Главное, что в серебре. В среднем остались. Да, ну в среднем просто, да. Да, власне, мы використовували как фреймок Keras, то, что я хорошо с ним знакомый. І, власне, всі нейронки спочатку пробував крутити я, а потім Женя, напевно, донавчав Keras. Ну, так, я ворвався тільки в останній там тиждень. І, да, просто, ну, насправді, там архітектура була більш-менш однакова. Мені здається, більш там у даному змаганні був секрет саме цьому препроцесінгу, ну, якісь більш інших трюках. Бо навіть переможці, вони самі написали, що вони от взяли цю стандартну архітектуру і навіть її не крутили, типу, просто там різні ембеддінги, там псевдолейблінг, транслейшн. Взагалі на форумах досить хорошо написано, що править лідерборда відсортовано по прямоті рук. Це правда. Круто. А какой у вас был тренинг, ну, тренинг архитектура? На чем вы тренировали? На собственных ресурсах или использовали внешние вычислительные мощности? Я використовував, ну, у мене був один титан, а в Жені що там було? Да, разные. Да. Ну, да, тяйка, и там еще у нас есть одна М60. Может, кто-то слышал про такие машины? Виталик слышал. Спасибо большое. А почему в ансамбле, ну, вы использовали, ну, ансамбль про простое усреднение, правильно? Вероятность? Потому что не работал стекинг, я же как бы... Да не. Спокойно, я еще не знал вопрос. По фолдах, да? А почему не использовали, например, усреднение рангов? Пробовали там работать с рангами, что рок-аук? Не, насправді, я дізнався лише після, власне, того, як закінчилось змагання. Як ти прочитав лекцію, я дізнався, що можна по рангах. Ну да, просто в роковке часто работает лучше всего среднее именно по рангам, а не то, что это метрика сортированная. Но такого не писали, да, на форуме? Про ранги не писали. Ну, насправді, я здається, там або третє, або друге місце вони пробували якраз усреднення по рангах. Ну, Рино, чуть теж треба лучше помочь. Ну, в следующий раз лучше буде. Більше нема запитань? Схоже, що ні, тоді ми можемо подякувати нашим спікерам. Що ж, ми слово сказати, давай. Да, на сьогодні доклади у нас вже всі закінчились, к сожалению или к счастью. На этот раз було много, поэтому спасибо докладчикам, что они участвуют в соревнованиях, потому что нам нужны докладчики, нам интересно слушать, поэтому и вас призываем участвовать тут в соревнованиях, но соревнований очень много идет сейчас на Kaggle, на других платформах, поэтому участвуйте, мы вас пригласим, если вы возьмете какое-то хорошее место. Также
следующая тренировка уже будет, наверное, в мае. Тогда вот примерно у вас еще есть до месяца постараться что-нибудь занять. Будет, например, хакатон на следующих выходных. Там будет Kaggle класс, поэтому, скорее всего, победители придут сюда рассказать, мы пригласим, если там будет, ну, хорошая задача, конечно же. Потом еще есть достояние на Kaggle, там Data Science Ball, другие платформы, в общем, участвуйте. И, не знаю, всем спасибо, что пришли. Оставайтесь, наверное, у нас будет маленькая автопати. Будет, Дима, маленькая? Будет маленькая автопати, так что можно... Большое. У нас будет средняя, ладно, средняя. Средняя автопати, можно будет пообщаться, еще усредненная, да. Будет можно еще пообщаться со спикерами и просто, скажем так, узнать что-то новое. Всем спасибо, что пришли. До следующей встречи. А, ну и Дима, да, тут Дима что-то. Щодо автопаті, ми її не будемо переносити в цей зал. Можете зразу приступати до неї на кухні, там на терасі прекрасне сонце світить. Тому... Да, второй этаж зі сходів направо.